1 травня у Смілі відбулася зустріч з прийомними та патронатними сім'ями. Такі зустрічі фахівці міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організовують регулярно щонайменше раз у квартал. Цього року захід приурочили до Міжнародного дня сім'ї. Місце для його проведення обрали затишне – кафе поблизу Центрального парку культури та відпочинку. Запросили мам і тат, котрі виконують нелегку місію – виховують чужих дітей. Сьогодні в черговий раз ми зібралися з нашими прийомними батьками, батьками-вихователями і патронатними сім'ями нашого міста, щоб відзначити всеукраїнський день сім'ї, привітати їх з цим днем, бо саме ці люди стали прихистком для дітей, які в тих чи інших причинах втратили свою біологічну сім'ю. Так як це день сім'ї, то червоною ниткою сьогоднішньої нашої зустрічі проходить саме любов. Ми говоримо сьогодні про любов різну, про любов у сім'ї, про любов до дітей, про любов до оточуючих, про любов між чоловіком і жінкою, між матір'ю і батьком, так як це є основою сім'ї і наснажуємо наших батьків для того, щоб вони могли бути емоційно впевненими, емоційно стабільними і продовжити виконувати свої обов'язки, яких на них поклала держава. Самі вихователі та прийомні батьки, котрі прийняли непросте рішення присвятити власне життя дітям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, зауважують, що таке спілкування в колі однодумців для них є надзвичайно важливим, адже дозволяє не лише, так би мовити, перезавантажитись, а й віднайти відповіді на чимало запитань. Во-первых, ти бачиш, що ти не один. Во-вторых, це легше, тому що не всі розуміють прийомних батьків. Во-вторых, ти делишься опытом и делится с тобой, а это очень важно, особенно поначалу, когда ты в растерянности, когда ты не видишь поддержки, тебя никто не понимает, ну, кроме приемных родителей тебя никто не поймет. И тут ты видишь ответы, тут видишь поддержку, тут видишь, что какие ситуации, кто как проходит, тут есть те, которые единомышленники, это очень важно. Эти встречи нам дают натхнення, бо важкий труд, ще раз кажу, труд важкий, да. Але він коштує того, що ну, це моя, так скажемо, я до цього йшла 40 років, більше як 40 років, і це моя любима справа – виховувати дітей. Нині у Смілі діє 2 дитячих будинки сімейного типу, де виховують 27 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, 7 прийомних сімей, де діти отримують батьківську любов, та створено 4 патронатні родини. Прийомні батьки та патронатні вихователі, турбуючись про дітей, дарують їм відчуття щастя, тепла і радості та створюють для неповнолітніх ті умови, які є для них благополучними. Для них сім'я – це цілий всесвіт, який вони з радістю розділяють зі своїми підопічними і вчать їх любити життя та цінувати найважливіше. Сім'я – це те місце, де чоловік взагалі формується, де формується його, він як личність, як член общества, де він отрабатывает свої лучші качества. Я думаю, сім'я – це те місце, де він може бути самим собою. І якщо у чоловіка немає сім'ї, він не може себе знайти. І в цьому вся проблема, коли люди йдуть в дорослу життя, і вони не знають, хто вони. Вони не можуть знайти себе, не можуть зрозуміти, хто вони. І сім'я – це те місце, де ми вчимося любити, прощати, де ми можемо змінятися, де ми можемо формуватися, де ми можемо ошибатися, і нам прощають. Взагалі, це сім'я, це гніздо, це те убежище, це те місце, де чоловік чувствує себе в безпеці, де його приймають таким, який він є. І для кожного дитина, мабуть, це не просто важливо, а це життя необхідне, тому що кожен з нас, він родом із сім'ї, і Бог так створив, що кожен дитина, він рождається в сім'ю, в любов, в прийнятті. І якщо він залишається десь за пределами, то уже происходит сбой, который приемные семьи потом и восстанавливается. В приемной семье ребенок восстанавливается как личность, как человек.